Морози відступили. Втім, зимова погода продовжує псувати нерви водіям. У снігові пастки потрапляють автомобілі в районах. В обласному центрі ситуація дещо краща. Комунальники запевняють, що ситуацію тримають під контролем. Підтверджують це і даїшники. Водночас аварій на дорогах суттєво побільшало. У чому причина, з'ясовувала Ольга Бахіна. Надзвичайники продовжують боротьбу з наслідками негоди у районах області. У полоні засипаних снігом шляхів – десятки сіл краю. Автомобілям, що опинилися у заметах, немає ліку. Головним управлінням було направлено БАТ від аварійно-рятувального загону спеціального призначення для розчистки даних автодоріг. А у місті ситуація більш-менш стабільна. Комунальники запевняють, що боротьба з зимовою негодою проходить успішно. Проїжджі частини очищені від снігу та безпечні для водіїв та пішоходів. Наразі основну увагу вони приділяють прибиранню тротуарів та узбіч. У першу чергу беруться за центральну частину, далі йдуть у мікрорайони. В змозі раптово повністю всі накрити місце ми не маємо. В першу чергу це центральні вулиці, де проходить громадський транспорт, а потім вже вертаємося до другорядних вулиць. Ну, мікрорайон там Лезнєво, там Гречаново. У нас зараз задіяно 28 одиниць спецтехніки, це піскорозкидачі, навантажувач, тротуарно-очистні механізми, які чергують цілодобово. На диво солідарні з комунальниками і місцеві державтоінспектори. Підтверджують, дороги таки чисті. Втім, дорожньо-транспортних пригод цьогоріч вже сталося вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проблема не в дорогах, а в уважності та відповідальності учасників руху. Основна причина – це грубе порушення правил дорожнього руху всіма учасниками дорожнього руху. 90% дорожньо-транспортних пригод в місті Хмельницькому трапляється по вині або за участю пішоходів. Даївці вкотре звертаються до пішоходів та водіїв з проханням бути обережним. Хотілося б ще раз звернутися до пішоходів, які переходять проїзну частину по нерегульованому, а також регульованому переході, щоб вони впевнили, що це буде безпечно. Стан дорожнього покриття дещо, скажімо, мокрий, навіть буває снігове покриття, тому водії не в змозі зупинити свій транспортний засіб. Також, коли йдуть опади у вигляді снігу, хотілося б звернутися до водіїв, щоб вони не залишали транспортні засоби на проїзній частині, для того, щоб снігоприбиральна техніка могла якісно прибирати проїзну частину. За інформацією Державтоінспекції, від початку року сталося 11 дорожньо-транспортних пригод, у яких постраждало 11 людей. Одна людина загинула. Ольга Бахіна, Артур Літинський. Новини ТВ7+.